Вишиті та особливі молитви і обереги, такі незвичайні дерева з писанками, запорозькі берегині вирішили подарувати нашим захисникам, які нині лікуються у військовому шпиталі. Як кажуть самі майстрині, під час створення вкладали усю душу та серце у ці писанки, адже кожна з них несе сакральний зміст. Тут і хрести традиційні, і квіти, і зірки неймовірні з потужною енергетикою, і, звичайно, українські тризуби наші, жовто-блакитні кольори, тобто все, що підніме дух людині. На багатьох писанках вишиті квіти, наприклад, мальви в пам'ять про загиблих. Також зображено і чимало інших рослин, які за повір'ям мають магічні сили. Наші запорізькі соняхи, які ми бачимо в прекрасну літню пору, хочеться їх знов побачити. Волошки, як наші хлопці, неймовірно потужні супергерої. Калина, яку нам потрібно зараз підняти. І мак. Мак – це рід, це наше майбуття, щоб нашому роду не було переводу. Кожна писанка, вона має свою магічну дію, да, магічні властивості, тому кожен може підійти, взяти, потримати в своїх руках, да, загадати бажання. Я гадаю, що це бажання обов'язково здійсниться. Тут всі українські символи, все на те, щоб наша країна процвітала, щоб скоріше закінчилася війна, щоб в нашій країні народжувалися щасливі і здорові діти, щоб не було війни. Спершу планувалося, що ці незвичні вишиті писанки мали прикрашати кафедральний собор Святої Трійці, але їх вирішили подарувати військовому шпиталю. Було прийнято рішення, щоб цими такими прекрасними витворами українського мистецтва прикрасити військовий шпиталь для підняття духу нашим воїнам, щоб вони швидше одужували, щоб Господь їх укріплював, що воскрес Христос і воскресла наша Україна і буде наша перемога. І оці от такі от символічні вишиті писанки нехай і будуть символом такого утвердження в нашій вірі, в нашу перемогу. Дуже приємно, що в цей світлий день ми отримали такий подарунок. Це дерево з крашенками буде стояти у нас в холі, тобто, щоб і поранені, і лікарі, щоб надавати пораненим лікарям чудовий настрій. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.